Засідання оголошую відкритим. Продовження, верніше, в тому ж складі суду, прошу повідомити, хто з'явився в судове засідання. Судове засідання з'явився прокурор, пустовий, слідчий, Чабан, представник власника майна, представник пожежних власпину, представник ЖБК Баварія Нікітіна, а також потерпілий голова кооперативу ЖБК Баварія Сергій. Шукання судового процесу дійсно програма Кожна Ковбардиська секретарі Насамика. Дякую. У нас всі ж ті самі особи, всі з'явилися, так? На іншому судовому засіданні. Деркач представляє юридичну постанову. Можемо розглянути за її відсутності, оскільки на належним чином сповіщення клопотань не надходило думки учасників процесу прокурору. Вважаю, що можна. Ваше не заперечую. Пані суддю, радничний міністр повела розглядати дану справу за наявної явки, оскільки всі учасники були належним чином сповіщені про час та розгляд місця справи. Клопотань щодо відкладення не заявляли. У нас ще із канцелярії суду було подано клопотання про залучення доказів до матеріалів справи від Пожевнікова Константина Миколаївича. Тут там два клопотання від 11.11 і сьогодні від 13.11. Першого клопотання це... Тому що ці докази з'явилися після останнього судового засідання, раніше відомості про них не було. Це інформація національної комісії, що робить державне регулювання переринку фінансових послуг. Вона стосується ЖБК «Баварія», якою надається інформація безпосередньо Пожевнікову щодо Державного реєстру фінансових установ, що веде на конкурсу. Не вносили статус фінансової установи юридичної особи ЖБК «Баварія». Це перший додаток. Другі два додатки – це акт і постанова державного виконавця про передачу майна, сталася передача майна, що знаходилось на виконанні державної виконавчої Рішівської ДВС, це земельна ділянка. Друга земельна ділянка, що раніше не належала середіку. З цього приводу державним виконавцем складена акт, постанова. Коли це відбулося? Це відбулося 5 листопада, є оригіналом, можна дати оригінал суду на огляд, повернути. Сторона до початку судового засідання на цьому я надавши. 5 числа стоїть дата. Наступного, в теперішній час ці документи перебувають у нотаріуса на оформлення права власності. Що маєте кажуть, що спростовувати ці документи? Що та інформація, ну, у нас шла мова про 4 земельні ділянки, на сьогодні Кожевнику належить 2 земельні ділянки. Зразу друге клопотання. Зачекайте, інші учасники процесу отримали копії цих документів? Нам їх далі для обліку. Познайомились. Є заперечення щодо долучення їх до матеріалів? Шановний суд, заперечень щодо долучення немає, однак причому висловити питання. Пояснення надасте. Добре, що вважаєте, додаткове пояснення надамо кожному можу це зробити. Нема заперечень? Ні. Ми заперечуємо з тим, що вважаємо, що ці документи не мають жодного значення для розгляду саме цієї справи. Також для цього питання вони не мають жодного значення. Я можу оригінал забрати? А ти собі копії, де вони? Вони через канцелярію планували. Дякую. Це оригінал всіх документів. Ось воно, так? Так. Колеги судді, вважаючись на місці, ухвалила залучити до матеріалів справи копії
актів державного виконавця і надати належну правову оцінку в нарадчій кімнаті. Наступне питання. По питанням подано 13.11 безпосередньо своїм заявником Кожевником через канцелярію. В додатку до клопотання міститься відповідь Державної архітектурно-будівельної інспекції України, яка надає інформацію, що в Держбудінспекції відсутня інформація про видачі ліцензії на провадження господарської діяльності, пов'язані з створенням об'єктів архітектури виробничого кооперативу «Склобудівельний кооперативу «Балерія». Відповідь надана 05.11, що зазначено на додатку. Відповідь надавалася в електронний спосіб, тому тільки такі. Так, до початку було надано розв'язування. Що на вашу думку? Ну, це говорить, що Баварія ніяко ну, не могла взагалі проводити ніякої будівельної діяльності. Та ваша позиція. Нема заперечень щодо долучення відповіді про розгляд запиту щодо отримання публічної інформації від Державної архітектурно-будівельної інспекції України. Шановні, ваша позиція представниця. Є заперечення, додаткове пояснення я не дам. Також є заперечення, також то пояснення. Колеги, слід вирішення міста Полтава, долучити до матеріалів справи копію відповіді Державної архітектурно-будівельної інспекції від 5.11.2019 року дати належну правооцінку на речі кімнаті. Більше немає клопотання. У інших учасників процесу не з'явилось клопотання? Я так розумію, що з'явилось бажання додаткові пояснення. Справили документів. Прокурор, будь ласка, вам надається. Шановний суд, хочу звернути вашу увагу на той документ, який називається «Відповідь Державної архітектурно-будівельної інспекції». В ньому вказується на те, що виробничий кооператив житлово-будівельний кооператив «Баварія» не має ліцензії на провадження господарської діяльності, пов'язаної з створенням об'єктів архітектури. Разом з тим, зазначене питання немає наразі вирішального значення з приводу того, щоб вирішити питання, чи законний накладений арешт на об'єкт будівництва, введений в експлуатацію зазначений. Ми маємо наразі ситуацію, коли вже об'єкт збудований, тому мало зазначена юридична особа відповідну ліцензію чи ні, на наш погляд немає значення на даній стадії. Що стосується відповіді з Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері ринків фінансових послуг, аналогічна ситуація. Наразі це не має ніякого значення, оскільки всі ті події, на підставі яких ЖБК «Баварія» отримала право також користування для будівництва житлового будинку земельної ділянки, а також інвестиції членів кооперативу, вони це все відбувалося кілька років тому. Розумію. Тобто ці документи вони не впливають на... Наразі ніякого значення. Щодо висновків суду першої інстанції, так ухвалить, що скаржується, і на ваше на клопотання, так, як ви... Більш того, сторона обвинувачення не має в своєму розпорядженні жодного листування зазначених органів державного контролю з приводу того, що вони мають якісь претензії до ЖБК «Баварія». Тобто відповідні рішення чи висновки щодо незаконності дії ЖБК «Баварія». Так, що стосується акта исполнителя о передаче земельного участка, хочу сказать, что утверждать о том, что Кожевник является собственником двух участков на сегодняшний день преждевременно, потому как, во-первых, акт державного канавца был с приводу справы номер 1511/21.00/2012 за решением Мирского Ильичевского суду від 22.08.12 года. Однако это решение было скасовано решением апелляционного суда від 27.11.12. Кроме того, Кожевников станет
собственником земельного участка только после его регистрации. Регистрация не произошла, поэтому говорить о том, что он собственник, вообще считаю еще преждевременно. Что касается, даже если бы он стал собственником второго участка, я хочу обратить внимание сюда, что дом стоит на участке, который частично принадлежит Кожевникову и принадлежит Сали, но никак не участок земельный, который принадлежал Сердюку и на который на сегодняшний день Кожевников имеет свои планы. Поэтому, собственно говоря, как ни крути, участок принадлежит не Кожевникову, на котором находится дом. И что касается информации о том, что Бавария не имела лицензии на проведение строительных работ, обращаю внимание, что Бавария их и не проводила, производил их заказчик ТОП Альфа Инвестстрой, который имеет все необходимые разрешительные документы. Так. Так, стосовно ліцензії також підтримую, що нам ліцензія не потрібна була, бо в нас був підрядник, будівельна компанія, яка мала ліцензію. Також ми не залучали кошти, пайові внески, це не враховується залучені гроші, це об'єднання фінансів для створення спільного майна. Також по передачі те, що заявляють, що Кожевников став власником земельної ділянки, для мене це тільки підтверджує те, що Кожевников, незважаючи на те, що було рішення першої інстанції про накладення арешту, все-таки проводить дії по відчудженню цього майна. Тобто, ми ще не відомо, що він там ще з квартирами вже начудив, якщо по землі він вже приніс документи. Тобто, це тільки підтверджує, що необхідно, щоб цей арешт зберігся для того, щоб слідчі органи могли належним чином розслідувати, з'ясувати, чи законно Кожевников взагалі вимагається майна, чи незаконно. Тому це тільки підтверджує, що Кожевников продовжує розпоряджатися на свій розсуд, незважаючи ні на інстанцію першого суду, ні на кримінальне провадження, ні на інші рішення суду. Так що я вважаю, що це... Так, в вашу честь хотів би ще додати. Було до питання представника адвоката СПМУ щодо долучення постанови про передачі державного виконавця про передачу майна стягувача в рахунок погашення боргу. Хочу звернути увагу, що дана постанова, також акт, який цьому передував, датовані 5 листопада. Саме в цей день за клопотанням сторони обвинувачення було реалізовано положення вимоги ухвали слідчого судді першої інстанції щодо накладення арешту на зазначені об'єкти нерухомості. Відповідно до вимог статті 400 КПК України, наслідками подання апеляційної скарги, частина друга, подання апеляційної скарги на ухвалу слідчого судді зупиняє набрання нею законної сили, але не зупиняє її виконання, крім випадків, встановлених цим кодексом. Відтак, ми здійснили всі необхідні від сторони обвинувачення заходи для того, щоб виконати ухвалу слідчого судді. 5 числа виконання ухвали завершено. В той же час ми бачимо, що незважаючи на наявність відповідної ухвали, а також накладення у державному реєстрі речових прав відповідного обтяження, яке забороняє будь-кому проводити будь-які реєстраційні та інші дії, пов'язані з переходом речових прав, здійснюється і надалі, наразі із залученням державного виконавця. Я хочу звернути, що... Ця ваша промова говорить про те, що тоді не треба накладати арешт, бо нічого не відбувається. Я хочу звернути, Накладали арешт. Ми там і кажете, промови. Кажете, вжили заходів, а все рівно щось перереєструють. Для чого тоді накладати? Для чого ви... Справа в тому, що зазначена постанова була прийнята в період, коли діяло обтяження. На нашу думку, зазначена постанова є нікчемною. Змисло взагалі накладувати арест. Я ж це місце питання. Для чого ж ти? Там що є отметка? Шановні, будь ласка, єдине запитання. Ну, в принципі, ми стосувалися попередньому засіданні, були вопроси, питання ці я задавала. Але все ж таки на сьогодні хочу до вас ще раз запитати. Скажіть, будь ласка, в плані того, що в єдиний реєстр досудових розслідувань дане кримінальне провадження відомості внесені 26
серпня 2016 року. А в Клопотані її починали бути без подій, починаючи з 21 грудня 2017 року. До цього часу, до єдиного реєстру, до судових розслідувань, були внесені з зазначених підстав якісь відомості. Були внесені? До якого реєстру? Єдиного реєстру до судових розслідувань. У нас витяг є тільки за 26.08.2016 року. До цього часу, після цього, внесені якісь відомості щодо тих дій, які ви нам розповідаєте, які вчинив на вашу думку неправомірно позивника та інші особи, які ви зазначаєте? Шановний суд, крім вже наявних даних, жодні додаткові відомості не вносились. Частини кваліфікації. Дякую. Можемо завершити за словом підставин справи, перевіряти її доказами, переходимо до вашого. Бажаємо можливо. Спільна думка. Так, переходимо до судового дебату. Слово представнику апеляції. Шановний суд, перш за все я просив звернути увагу, що дане кримінальне провадження триває вже доволі тривалий час і в розумінні статті 28 КПК України будь-які розумні сроки за ним вже давно сплинули. За цей час будь-яких дій, свідчень або прокурором за його наглядом не здійснено. Питання придбання майна, воно вже було достатньо обґрунтовано надано документів, що дійсно Кожевніков в який спосіб придбав зазначене майно. На сьогоднішній день Кожевніков придбав другу земельну ділянку через державного виконавця і ніяких протиправних дій, цих дій я не особливо не вбачаю. Мені здається, якщо майно, яке було продано шляхом відступлення права вимогу, відповідно до пункту 5 частини 5 статті 5, статті 6 Закону України про іпотеку, в разі якщо на цій земельній ділянці проходили будь-які будівлі, забудови, перебудування і таке інше, то закон чітко говорить, що все, що знаходиться на даній земельній ділянці, належить власнику земельної ділянки. На сьогодні власник однієї ще ділянок, на якій знаходиться значна частина будинку, є Кожевніков. Питання арешту його земельної ділянки вже розглядалося раніше в судах. Зараз ми так само ставиться цей же саме питання про арешт земельних ділянок. Я вважаю, що існує якісь права власності, які гарантовані і конституційно. І тому вважаю, що немає ніяких правових підстав для накладення арешту на майно безпосередньо Кожевнікова. Тому прошу суд у задоволенні клопотання слідчого відмовитись, посилавши рішення суду першої інстанції. У мене все. Шановний суд, хочу звернути, що арешт майна накладений відповідно до ухвали слідчого судді першої інстанції у відповідності з вимогами КПК України є тимчасовим заходом до позбавлення до зняття його встановленого КПК України порядку. Необхідність накладення арешту пояснювалась тим, що органу досудового розслідування наявні достовірні відомості щодо того, що стосовно до об'єктів майнових постійно здійснюються певні дії, спрямовані на зміну їх власників, що само по собі затягує процес досудового розслідування, також заважає для встановлення істини у кримінальному провадженні. Станом на даний час, як вже було зазначено, відповідний стан речей тільки посилюється. Вже є рішення, яке стосується другої з чотирьох земельних ділянок. Разом з тим, на наш погляд, це видно з ухвали слідчого судді першої інстанції, об'єктами арешту, предметами арешту є квартири, земельні ділянки,
які мають доказове значення, речові докази у даному кримінальному провадженні. Стороною, яка заявила апеляційні скарги на ухвалу слідчого судді, не наведено жодних правових підстав, чому вони вважають, що вони мають певні майнові права на об'єкти нерухомості у вигляді квартир, які знаходяться на земельних ділянках, навіть при тому, що вони мають зареєстровані речові права на одну з чи вже дві земельні ділянки. З урахуванням наведеного я прошу залишити апеляційні скарги, всі три апеляційні скарги без задоволення, ухвалу слідчого судді залишити без змін. Цього потребує необхідність досягнення завдань кримінального судочинства в даному кримінальному провадженні. Уважаемые коллеги судьи, я хочу обратить внимание, что необходимость наложения ареста не только в целях следствия или не только это пожелание ЖК Бавария. В данном случае это судьбы многих людей, часть которых сидит в зале. Это инвестора, эти и застройщики, собственно говоря, этого дома, которые вкладывали последние свои деньги на строительство этих квартир, создать себе жилье, и на сегодняшний день они уже несколько лет в силу вот этих перипетий не могут им пользоваться. И дабы не повлечь за собой критическую ситуацию, когда невозможно будет все вернуть назад, я считаю острой и крайней необходимостью в интересах каждого из членов кооператива Бавария наложить арест и ставить ухвалу районного суда в силу. Підтримую по поводу того, що дійсно цей будинок був побудований за рахунок наших пайових внесків членів кооперативу та нашими зусиллями. І це постраждають десятки сімей, які і так вже знаходяться 3 роки в судових цих тяжбах і не можуть користуватися майном, яке було створено за їх рахунок. Це по-перше. По-друге, всі докази, які надає адвокат Кожевнікова, минулого разу вони надали наш дозвіл на будівництво, де адресу будинку намагалися видавати за земельну ділянку і прикладували держак. Це, я вважаю, вводять суд в оману. Сьогодні адвокат стверджує, що Кожевніков вже явився власником земельної ділянки, але ця земельна ділянка не під будинком. Будинок розташований. Пів будинка розташовано на земельній ділянці Кожевніков. Ще треба розібратися, яким чином він законно чи незаконно став власником, це окремо буде. А друга половина у власності Салія Петра Павловича, який на сьогоднішній день з серцевим нападом знаходиться в лікарні. Але ніяк це та земельна ділянка, яка належить, яку якоби отримав Кожевніков. І оці розмови, що будинок в більшій степені знаходиться на нашій земельній ділянці. Половина будинку на земельній ділянці Кожевнікова, інша половина будинку на земельній ділянці Салія, який також постраждав і також чекав квартиру в цьому домі. І отримавши сумнівним чином право вимоги, оформили на себе незаконно 4-поверхові 33 квартирних, а в них 48 квартир вийшло. Я вважаю, що це треба розслідувати. Тут злочини просто на ладоні, як кажуть. Тому я дуже наполягаю на тому, щоб рішення першої інстанції про накладення арешту було збережене. Саме з метою збереження хоча б вже в тому стані, в якому воно є. От хоча б, щоб так зберегти його. Тому текст ухвали немає значного часу, проголошується її резолютивна частина. Апеляційний суд подає апеляційні скарги Кожевнікова, адвоката Деркач, діючого інтересу Красноволова та директора ТОВ «Спрінг-А» Кожевнікова задовольнити частково. Ухвалу слідчого судді Тернопільського районного суду Одеської області 23.09.2019 року про арешт майна у кримінальному провадженні в стані цілки 207, внесеному ЄРДР 26.08.2016 року за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Скасувати та постановити нову, якою клопотання слідчого СВ Відьопольського ВМП ГУНП в Одеській області про накладення арешту на майно повернути прокурору, процесуальному керівнику, указаному кримінальному провадженню для усунення недоліків, викладених
мотивувальній частині похвали протягом 72 годин з моменту його отримання. Ухвала оскарження в касаційному порядку не підлягає. Повний текст буде проголошено 18.11.2019 року о 10 годині в залі судових засідань Одеського апеляційного суду. Підписи суддів. Зрозуміло судове рішення? Так. Вам, коли ви отримаєте назад клопотання, необхідно буде все ж таки зазначити, яким чином накладення арешту на зазначене майно буде сприяти досягненню завдання кримінального провадження про те, що ви заявляли. Судове засідання, можливо, заявляти.